радянський розвідник «Сокіл». У Вікульській розвідувальній школі набувають спеціальної підготовки досвідчені агенти таємних фашистських служб, які діяли ще на території Радянського Союзу, нині визволеній від окупантів. Керує школою майор СД Фрідріх Шеркерт. Помічниками у нього оунівець капітан Похомко і капітан Гендріх Гаал, зрадник словацького народу. Вони особисто перевіряють агентів, що прибувають у їхнє розпорядження, і лише після цього з Моравського Святого Яна направляють у Вікул для вишколу. Морський не сумнівався, що наречений потрапив до Вікульської розвідувальної школи. Адже там перебував капітан жандармерії Гаал, у розпорядженні якого перейшов хлопець. Невдовзі, за дорученням Світлова, Зденка зустрілась із нареченим. Хлопець уже встиг довідатись, що у Вікулі готують диверсантів, виконавців терористичних актів. Повідомлення нареченого Морський зразу ж послав у центр. Звідтіля наказали «Гіві у Вікулі особливу увагу». Терміново вживіть заходів щодо вивчення особового складу школи агентів, виконання практичних завдань кожного після вишколу. Знайдіть можливість заслати до Вікульської школи когось із наших розвідників. Центр сповіщав також, що один з керівників Вікульської розвідувальної школи капітан Похомко, відомий як Похолок Олександр Васильович, 1914 року народження, син Куркуля села Вікоте Самбірського району на Львівщині. Входив до керівного складу українських націоналістів у Самборі. 1939 року під час воз'єднання українських земель втік на територію Польщі, окуповану німцями. 1940 року навчався у розвідувальній школі у місті Грац, де муштрували розвідників для гітлерівської армії. Туди його послали у березні 1941 року. В перші місяці війни німецька розвідка використовувала Похолка як агента-парашутиста під прізвищем Попович у близькому тилу радянської армії. В листопаді 1941 року прибув до окупованого гітлерівцями Чернігова, працював там заступником начальника поліції, а в лютому 1943 року став начальником поліції Чернігівської області. За час роботи в Чернігові двічі нагороджений окупантами. Пізніше працював у бургомістраті Самбора, звідки втік на Захід. Запеклий ворог радянської влади і народу. Морський уважно прочитав радіограму з центру, хвилину подумав, а потім покликав Григор'єва і Олевського. Радились довго. Міркували, як використати це вороже кубло Гіві в інтересах радянської розвідки. Грак і Коршун. Колишній комсомольський ватажок та ще і офіцер радянської армії Олександр Криворученко несподівано до закінчення війни вернувся на завод. Це стало подією у рідному цеху. Щоправда, у декого його мундир викликав подив. Як же так, запитували друзі. Був матросом-чорноморцем, а став лейтенантом-артилеристом. Що тут такого? Знизував плечима Олександр. На кораблях теж є артилерія. Спочатку був командиром гармати. Коли екіпаж зійшов з крейсера обороняти Севастополь, мене призначили командиром артилерійського взводу. Поволі Криворученко звикав до своєї ролі, до цивільного життя. Він, кваліфікований верстатник, за порадою майстра почав працювати наладчиком. Трудився наполегливо, із флотським завзяттям, і невдовзі став відомим не лише на заводі, але й у місті. Здобутки радували, але душу ятрив.
а також про завдання німецької розвідки. Це гнітило найбільше, псувало настрій. Але час минав, а рак не з'являвся. Олександр не знав, навіть не здогадувався, що той, кого він так ненавидить і чекає, тим часом перевіряв настрій та поведінку лейтенанта після демобілізації з армії. А земля все-таки кругла, потискуючи руку Криворученку, посміхаючись і позираючи навкруги, несподівано почав розмову на трамвайній зупинці незнайомий чоловік у робітничому одязі. Іноді люди, може, і не хочуть зустрічатися, а вимушені. Він раптом зігнав із себе жартівливу веселість, посуворішав і, втупившись важким поглядом в Олександрове обличчя, серйозно запитав: «Коли ви зголили свою борідку?» Криворученко блискавично збагнув, що це пароль для зв'язку. Захвилювався та побачив, як невідомий пронизує його крицевими, пристаркуватими очима, приструнив свої нерви і, навмисне зволікаючи із відповіддю на пароль, спитав: «Що вас цікавить?» «Мене цікавить, коли ви зголили свою борідку», — чітко вимовляючи слова, перепитав невідомий. «Зрозумів вас», — тихо, немов би про себе, прошепотів Олександр. «То коли ж?» – нетерпляче наполягав співрозмовник. «Як потрапив до госпіталю», – нарешті назвав відзив Криворученко і додав: «Так, так, це було саме тоді, коли потрапив з табору до госпіталю». «Давайте знайомитись. Я Грак, а я Коршун. Теж, як бачите, птиця. Тоді летімо звідси у якийсь безлюдний вирій», — запропонував Грак. Вони зайшли на стадіон «Металіст», вибрали затишне місце, сіли. «Хочу нагадати, хоч вас і попереджали, що за зраду кара одна – смерть», — сухо застеріг Грак. «Я знаю і маю це на увазі. І ще одне. Тих, хто ухиляється від виконання обов'язків, теж по голівці не гладять. Запам'ятайте це собі добре. А тепер, щоб марно не гаяти часу, розкажіть, як добрались звідтіля. Про вас я маю знати більше, ніж ви знаєте самі про себе. Я мушу відати, з ким працюватиму, кому довіряю своє життя». Криворученко, зважуючи кожне слово, щоб не припуститись помилки, почав розповідати, як прибув на Україну і чим тут дотепер займався. «А де ви діли парашут після приземлення?» – поцікавився Грак. «Залишив там, на дереві, де він зачепився, бо ж стягнути його не міг. Довелось обрізати лямки, щоб самому звільнитись». «Погано, навіть дуже погано», – докоряв резидент. «Ви залишили сліди? Парашут треба було заховати, закопати в землю чи втопити у воді. Але ж мене там попереджали, що маю якомога швидше вибратись із району приземлення. Парашут міцно зачепився і займатися ним не було часу, тому залишив його на дереві», — виправдувався Криворученко. Він розповідав усе так, як було насправді, аж до прибуття на станцію Ровно. Далі скористався легендою. Грак сприйняв її добре, навіть похвалив підлеглого за зібрані в дорозі розвіддані, спеціально підготовлені для дезінформації противника. Невдовзі на стадіоні з'явились хлопчаки, і резидент заквапився. Вийшли назовні і рушили далі малолюдною вулицею. Грак став розпитувати Олександра про завод, скільки виготовляє продукції для радянської армії, на які фронти її відправляють. «На жаль, я не готовий до цієї розмови», – зітхнув Криворученко. «Щоб зібрати секретні дані, потрібен час, ну і, звичайно, не тільки це. Недавно я познайомився з дівчиною, яка працює у відділі збуту.
Грак назвав годину і місце, де він чекатиме. Наступна зустріч Криворученка із резидентом пройшла гладко, але вона була останньою, бо згідно із легендою Коршуна Криворученка із покращенням стану здоров'я знову призвали в армію, і він виїхав із Харкова. А Грак, як виявилось, Петро Воронов, колишній офіцер Денікінської армії, що втік за кордон і повернувся в Радянський Союз під час гітлерівської окупації як агент другого відділу Абверу, був покараний та одержав місце, що йому належало за законами радянської держави. Випробування. Вулицями невеликого словацького містечка Вікула квапливо проходили люди, ховаючись під парасольками. В підобіддя подув студенний вітер, і дощ на якийсь час припинився, та згодом полив ще завзятіше, дрібний, дошкульний, як восени. Незважаючи на холодну погоду, в кабінеті майора Шеркарта було досить тепло, ще зранку за його наказом затопили в каміні. До кабінету увійшов ад'ютант у формі охоронця Гіві, якої Шеркарт не любив. Та необхідність конспірації змушувала і наставника шпигунів міняти свій мундир на офіцерський служби Гіві чи цивільний одяг. Гермайор, до вас проситься чоловік зі Львова. Зі Львова? Здивовано перепитав Шеркарт, знаючи, що гітлерівські війська уже залишили це місто. Впустіть? Ад'ютант вийшов. Начальник школи відклав набік особову справу одного із своїх вихованців, яку саме читав. Узяв сигару, надрізав її кінчик, запалив. Сиві цівки диму загойдались над широким столом і попливли під стелею. Стукнули двері. У супроводі ад'ютанта поріг кабінету переступив високий, ретельно виголений, русявий молодик. «Дозвольте, гермайор», – звернувся гість німецькою мовою. «Сідайте», – вказав Шеркарт на крісло, потім кивнув ад'ютантові, що він може йти. «Слухаю вас», – глянув майор на прибулого. «Я від гауптмана Нушке. Давайте папери». Відвідувач простягнув документи. Вони засвідчували, що він, Іван Михайлович Чорновус, керівництвом проводу ОУН, командирується в розпорядження Гіві у Вікулі біля Моравського Святого Яна. Тут зазначено, що ви українець. Звідки ля так добре знаєте німецьку? Українець я лише за радянським паспортом, пояснив гість. Моя мати німкеня. Вона й навчила рідної мови. Коли вибрались зі Львова, ще на початку липня, разом із СД приїхав до Жешова у зв'язку із наближенням фронту. Далі, щоб випередити запитання Шеркарта, Чорновус розповів, із якими труднощами дістався із Жешова до місця розташування Гіві. І справді, йому довелось з'їздити до Пряшова і назад, щоб вивчити становище на залізничних та шосейних шляхах. Навіть заходив до поліцейських і шляхових установ із проханням допомогти швидше дістатись до Моравського Святого Яна. «Ви знаєте кого-небудь з оунівських керівників особисто?» Чорновус назвав 4 прізвища. «Вам пощастило. Один з ваших знайомих перебуває у нас», сказав майор і пильно глянув на співрозмовника. Чорновус тримався упевнено, хоч і боявся якоїсь несподіванки. «Давайте продовжимо розмову у присутності вашого знайомого», – запропонував Шеркарт. «Самі розумієте, куди прибули». Він натиснув на кнопку сигнального дзвінка, з'явився ад'ютант. «Проведіть цього пана до 21-ї кімнати», – наказав майор. «Передайте лейтенантові фон Гольцу, щоб влаштував гостя». Шеркарт не попрощався, а сказав «Ідіть».
Клацнули оббиті металевими штабами двері, і стало тихо, як у тюремній камері. Через кілька хвилин бридко вискнули двері. В кімнаті з'явився солдат, наказав віддати ремінь, та перочинний ножик і зник. Це схоже на арешт, невже пастка? Невже мої документи викликали в майора сумнів? А що, коли справді доведеться зустрітися з людиною з проводу ОУН? Непокоїли тривожні думки. Вам пощастило, один з ваших знайомих перебуває у нас. Згадались слова Шеркарта. Хто ж це може бути? Чи визнає мене чорновусом? А може він знає моє прізвище, яке я носив під час наших зустрічей у Львові? Врешті-решт скажу, що відповідно до обставин те прізвище було вигадане. Заспокоював себе чорновус. Час минав повільно. День змінила ніч, потім знову настав новий неспокійний день. До кімнати у певні години приносили їжу, але ні майор, ані хтось інший ним не цікавився. Начальник школи не любив особисто ознайомлюватись із справами майбутніх агентів і доручав це комусь із підлеглих. Так було і цього разу. Шеркарт викликав свого заступника Похомка. До нас прибув якийсь чорновус із рекомендаціями проводу ОУН. Візьміть папери, прошу розібратись. Покажете цього суб'єкта панові Сімчишину, що прибув до нас від ОУНівців. Скажете свою думку, а тоді вирішимо, що робити далі. Незабаром чорновуса завели в кімнату. Тут, за невеликим канцелярським столом, сидів набундючений капітан з Гіві. «Ви знаєте, куди потрапили?» «Вас не дивує моя уніформа?» Не вітаючись, почав капітан. «Мене послали до школи вчитись, і, по-моєму, я потрапив за призначенням. Але не можу зрозуміти, чому мене тримають під замком, як арештанта, навіть паска забрали. Спасибі, хоч гудзики не зрізали. Довелося б штани в руках тримати», – сердито виказував невдоволення чорновус. «Хіба вас не попередили, що в нашій установі завжди так приймають новачків?» Скривив тонкі уста капітан і зручніше вмостився у кріслі. «Ні, не попередили, тепер розумію. Хоч я себе новачком в наших справах не вважаю. Ви хочете сказати, що маєте досвід у розвідці? Розвідником я не був, але уявлення про це маю, бо не раз доводилось самому допитувати радянських розвідників. Ну-ну, розкажіть, де і коли ви так попрацювали. Даруйте, пане капітан, але я хотів би знати, в чиї руки, чи то пак в чиє розпорядження, — всміхнувся чорновус. — Мене передав майор, бо я маю певні зобов'язання і обов'язки. Відкрити цього незнайомій людині не маю права. Тим паче, що порушення цих умов, як вам відомо, суворо карається». Капітан примружив очі, підкреслюючи цим своє зверхнє ставлення до того, про що так наївно теревенить цей оунівець, майбутній агент. «Я Похомко», – бундючно відповів капітан, але відразу збагнув, що це навряд чи справить потрібне враження на бесідника, і додав: «Я Похомко, заступник майора Шеркарта. Що ж до конспірації, то я в цій справі більше забув, аніж дехто знає. Запам'ятайте, переді мною у вас не може бути жодних таємниць. Ми перевірятимемо вас не лише під час вишколу, а й при виконанні завдань». «Я розумію, але ніяких «але» у наших вимогах, правилах і умовах не може бути. Сувора дисципліна і безоглядне виконання наказів чи завдань, хоч би це коштувало вам життя. Зарубайте собі на носі. До нас легше потрапити, ніж залишити нас. Це безперечно пов'язано із дотриманням тієї конспірації, про яку ви так піклуєтесь. Скажу відверто, мені подобається ваша дисциплінованість. Гадаю, ви зрозуміли мене. Тепер перейдемо до справи. Папери, які ви нам вручили, то ще недостеменне підтвердження вашої особи. Побачимо, що покаже перевірка. А тим часом я хочу почути вашу докладну розповідь про себе.
де перебували з початку війни, коли, де та на якому ґрунті зв'язалися з органами безпеки Великої Німеччини, що практично зробили на її користь, хто, коли і чому рекомендував вас для роботи у німецькій розвідці. Чорновус вдавав, ніби уважно слухає Пахомка. Він був задоволений, що потрапив відразу до того, на кого заздалегідь розраховував, але й міркував, яким чином збити зухвалість із цього самовпевненого, пихатого зрадника. «Пане капітан, ви поставили мені стільки запитань, що навіть не збагну, як на них відповідати. Мені легше було б давати відповідь на кожне запитання зокрема, тобто так, як воно заведено в наших установах». Чорновус зробив наголос на слові «наших», бо капітан повів з ним розмову, схожу на поліційний допит. Але вийшло трохи загостро, і він швидко додав, якщо пан капітан дозволить, то я постараюсь послідовно відповісти у письмовій формі на все, що цікавить його, як відповідального працівника школи розвідки і такого, котрий користується великим довір'ям і повагою в органах безпеки Великої Німеччини. Пахомко усміхнувся, засовався у кріслі і знову набундючився, смакуючи таку високу оцінку його особи. «Можна і так. Просто розкажіть, хто ви». Чорновус глибоко вдихнув повітря, немов збирався поринути у глибінь спогадів, і розпочав. «Походжу я з козацького роду. Батька розстріляли більшовики ще у громадянську, як одного з організаторів боротьби проти радянської влади на Дону. Ще хлоп'яком я поклявся помститись і робив це, де тільки міг. Труїв колгоспну худобу, підпалював скирти хліба в полі. А коли працював на залізниці, то в букси вагонів та паровозів насипав пісок, нівичив сигналізацію. Але подібні акції були не такі вже і значні. Чорновус вдався до цього висновку, щоб показати, як самокритично і об'єктивно розцінює свої дії. До шкульніших ударів по більшовиках почав завдавати з липня 41-го року, відколи став працювати диспетчером станції «Азов». При виконанні своїх обов'язків навмисне затримував на станції ешелони, повертав назад у тил військові вантажі, що поспішали на фронт. Потім відкрито перейшов на бік армії великого фюрера і став працювати начальником кущової залізничної поліції. Тут, як кажуть, я віддячив. Не один комуніст і юда поплатились життям за смерть батька. Чорновус торкнувся хустинкою очей, зітхнувши, продовжував. Згодом, коли був змушений залишити рідні місця і відходити на захід, виконував завдання німецького командування у Ростові та Ганрозі на станціях Волноваха, Мелітополь, Кривий Ріг, Вінниця, Тернопіль. У місті Самборі працював старшим інспектором районної поліції. «Так ви знаєте Самбірщину?» – з цікавістю запитав Пахомко. «А вже ж, я там працював близько року». Капітан зрожевів на обличчі. «Це ж найкращий спосіб перевірити цього базіку», – вирішив він і засипав бесідника запитаннями. Відповіді переконували Пахомка, що Чорновус говорить правду. Та коли той розповів, що знає пана Сімчишина, колишнього начальника поліції в Самборі, котрий пізніше переїхав до Львова, капітан скочив з місця і радісно вигукнув. «Друже, ви маєте приємну нагоду побачитись з паном Сімчишиним». І зразу ж по телефону комусь наказав. «Розшукайте негайно і пошліть до мене керівника групи зв'язку». Швидко обернувшись до Чорновуса, Пахомко продовжував. «Пан Сімчишин у Самборі був першим моїм наставником в ОУН. Ми, молоді націоналісти, називали його своїм хрещеним батьком. Тепер, як бачите, ми помінялись ролями. Досить уже старому наказувати, настав час виконувати накази інших». До кімнати квапливо зайшов трохи змарнілий колишній грізний начальник поліції Сімчишин. Розвідник Шостак знав його як запеклого ворога радянської влади. «Пане капітан, ви мене викликали?» «Впізнаєте цього чоловіка?» Замість відповіді з веселою усмішкою запитав Пахомко, кивнувши на чорну.
Уявіть, що перед вами цей пан стоїть в добре знайомій вам формі». Розвідник скористався натяком і, не гаючи часу, підхопився з місця. «Іван Чорновуз, колишній старший поліцай у Самборі. Та, мабуть, ви мене не запам'ятали, бо ж таких у вас було багато, але я закарбував ваш образ у серці на все життя. Тому відразу впізнав у Львові, як потрапив до розвідбоївки проводу ОУН». «Чорновуз, тепер пригадав. Навіть пам'ятаю, як вас дражнили в поліції. Чорновуз без вуз. Вашій пам'яті можна позаздрити, коли ви не забули навіть такої дрібниці», – улесливо зауважив Чорновуз, міцно потискуючи руку Сімчишину і вдаючи, що він щиро радий зустрічі з колишнім командиром. Далі йшла розмова про долю самбірських керівників ОУН, бургомістрату і поліції, що втекли на захід. Декого із цих запроданців Шостак добре знав. Отож, він брав активну участь у цій важливій і, може, навіть вирішальній для нього розмові. Результат не забарився. Радянського розвідника Шостака, що на деякий час став поплічником фашистів Чорновусом, зарахували до складу німецької розвідувальної школи у Вікулі, ще й особистий номер 72 присвоїли. Так визначалися цілі. Зв'язкова Зіна, що підтримувала контакт із розвідником Соколом, котрого так дбайливо оберігав центр, була відома тут, на словацькій землі, лише Морському і Григорьєву. Тільки вони знали справжні комерційні справи, якими Зіна займалася у Банській Бистриці, Братиславі, Комарно та інших містах. Саме тому, незважаючи на бурхливий потік щоденної розвідувальної, диверсійної та бойової роботи, розвідники ніколи не забували і не порушували терміну зустрічей із нею. Ця українська дівчина, що народилася у великій робітничій сім'ї залізничника, ще на початку війни за велінням серця і патріотичним обов'язком віддала себе важкій, небезпечній, але почесній справі розвідці. Чудово володіла німецькою та польською мовами, була людиною виняткової сили волі, твердої витримки. Але цього разу, доповідаючи Морському, хвилювалась. Чергова календарна зустріч із Соколом не відбулась. Не вийшов він і на контрольну. Причин поки що не знаю. Порушення зв'язку із Соколом неабияк стривожило Морського та Григорієва. Такого ще не траплялось, щоб він без попередження не прийшов навіть на контрольну явку. Що могло статися? Непокоївся Морський. Він добре знав, що із наближенням Східного фронту до Словаччини гітлерівська контррозвідка посилювала тут свою діяльність. Це, безумовно, дуже і дуже утруднювало роботу і вимагало ще більшої обережності та конспірації, чіткості дій і зв'язку. Після тривалих роздумів керівники загону вирішили, Зіна відвідуватиме місця зустрічі і в ті ж години впродовж наступних 3 днів. Та вже 2-го вечора пощастило, Сокіл прийшов і пояснив зв'язковій. На зустріч вчасно прибути не зміг. Довелось вилетіти у Берлін на терміновий виклик шефа. Все гаразд. Перевіряю дуже важливі відомості. Чекайте мене в цей час у пункті 3 через 2 доби. Запасна зустріч 3-го дня о 22-й годині. Про все негайно передайте Морському. І непомітно поклав до кишені Зіниного пальта аркушик паперу. Необізнана людина із цього густо списаного папірця могла довідатись хіба що про співвідношення цін на продукти харчування у Братиславі порівняно із цінами у Празі. Вигідніше тут купувати харчові продукти оптом. Можна добре заробити, але не слід зволікати більше 2 днів, бо ціни нестійкі, прочитав Морський в кінці тексту приписку, яка підтверджувала час наступної зустрічі Сокола із Зіною. Незабаром шифрувальниця Большакова, симпатична і розумна дівчина, яку не за віком, а з поваги звали у штабі Вірою Олександрівною,
вживаю заходів, щоб довідатись про все. Гітлерівці одержують протигази. Вчора почали перевірку протигазів у солдатів, які готуються обороняти Дукельський та Лубківський перевали. Ці дані Морський негайно передав своєму наркоматові. Через 3 дні Сокіл сповістив, наміри гітлерівців застосувати гази підтверджуються терміновим обладнанням газосховищ безпосередньо на лініях оборони та в стратегічних пунктах районів Банської Бистриці, Брно, Братислави. Рідер наказав особливу увагу приділити водним дегазаторам. Одержавши ці повідомлення, керівництво наркомату почало вживати термінових заходів. Представник вермахту Рідер вечорами ще насолоджувався пльзенським пивом у кав'ярні «Карлтон», а радянські війська, що наступали на цій ділянці фронту, вже готувались до газової загрози фашистів. Центр вимагав від розвідників все нових і нових даних. І якби Морський у цей час міг сам зустрітися з Соколом, то він побачив би, як виснажився обер-лейтенант за останні місяці важкої, смертельно небезпечної роботи. Та уповноважений зондерштабу Р. Шлезінгер продовжував ретельно виконувати обов'язки, покладені на нього штандартенфюрером СС Пайчером. Користуючись особливими повноваженнями, обер-лейтенант вимагав від керівників поліції безпеки, таємничих служб, що діяли у Братиславі, інформації про заходи, яких вони вживають проти радянських розвідників, партизанів і місцевих антифашистів. Уповноважений із Берліна обурювався, що каральні загони та агентура таємних відомств діють неефективно. «Ми робимо все можливе», – доводив підполковник Брюмер. «Вікульська школа розвідки підготувала і випустила 120 агентів для боротьби з партизанами. Головна мета – знищити їхній командний склад. В район діяльності Морського кинуто групу з 8 агентів, і очолює гардист капітан Гавелка. До складу групи, крім словаків, входять росіяни Курсон, Білозеров, Петров, Головко. Вони вже закріпилися в загоні. Команда групи «Едельвейс», якою керує досвідчений контррозвідник Фердінанд фон Дгун, обживається у місті Жиліні. Завдання – захопити живим, або якщо не вдасться знищити керівника найбільшого в цих місцях партизанського з'єднання Єгорова. І Шлезінгер доповідав. Його повідомлення різного змісту йшли різними шляхами – на схід і на захід. Їх майже одночасно читали і по-своєму оцінювали генерал Савченко у Києві та штандартенфюрер Пайчер у Берліні. Якось розвідник побачив на вулицях Братислави, солдати споруджують укріплення з бетону, дерева і каміння. А незабаром комендант фортеці, майор Кордорл, що заприятелював із Шлезінгером, запропонував йому поїхати до будинку торгової академії на вулицю Палісади. Будинок посилено охоронявся. На подвір'ї було багато солдатів, переважно похилого віку. «Здогадуєтесь, що тут будується?» притишено запитав Кордорл, торкнувшись ліктя Шлезінгера. «Судячи з охорони, якийсь важливий об'єкт. Але чому ви, шановний коменданте, використовуєте на цьому будівництві солдатів, а не полонених?» – запитав обер-лейтенант. «Ви що, любий друже, на об'єкті такого характеру це виключається? Звичайно, після виконання робіт полонених можна ліквідувати, як воно і робиться. І все ж навіть такі заходи не гарантують, що таємниця не буде розголошена. Бо в процесі будівництва, незважаючи на суворий режим охорони, полоненим іноді вдається передати певні дані за колючий дріт. Тому головнокомандуючий наказав командний пункт для нього будувати силами лише перевірених солдатів, членів нашої партії. Вони як старанно працюють. Уже закінчують будівництво, а разом з тим, здається, ніби воно лише розпочинається.
Повірте моєму досвідові інженера-фортифікатора, щоб утримати Братиславу, все місто треба перетворити на фортецю. Та при сучасній військовій техніці навіть такі заходи не зарадять лихові. Давайте краще поговоримо про щось веселіше, запропонував Шлезінгер. Бачу, обставини складаються так, що мені доведеться вернутися до Берліна. Ви, мабуть, теж незабаром будете в столиці. Зателефонуйте. У мене там широкі знайомства, весело проведемо час. Попрощавшись із майором, обер-лейтенант сів у машину і відправився на вокзал. Там чекала зв'язкова. А вже о 9 ранку наступного дня доповіли генералові в Києві текст радіограми від кореспондента 1043. Він попросив принести карту Братислави, відшукав вулицю Палісади, а на ній прямокутник будинку торгової академії. За вікном наростав гуркіт, зеленчали шибки. В небі ланка за ланкою пролітали літаки свої, визначив генерал. Невдовзі така ж червонозоряна армада з'явиться над Братиславою, і пункти, яких на карті торкнувся олівець, стануть цілями радянських бомбардувальників. Червоний шарф. Згідно з обов'язками, що покладались центром на керівника розвідників, Морський, як тільки міг, забезпечував охорону зв'язкової, допомагав їй успішно виконувати завдання. Поки що все йшло за планом. Зіна працювала агентом торгівлі відомого краківського фабриканта Мазуркевича, підприємство якого виготовляли і поставляли жіночий одяг у Братиславу, Банську Бистрицю, Прешов та інші словацькі міста. Зв'язкова між Морським і Соколом, відома як польська комерсантка Юзефа Камінська, використовувала свої систематичні поїздки, а також широкі знайомства для збору розвідувальних відомостей, котрі цікавили центр. Працювала і поводила себе бездоганно. Отож, Морському і Соколу здавалось, що тут, як то кажуть, комар носа не підточить. Але раптом зв'язкова не прийшла на заздалегідь домовлену зустріч у Банську Бистрицю. Григорів, що мав побачитись із Зіною, у розмові із керівником однієї із розвідгруп у Банській Бистриці почув тривожну новину. У місцевій тюрмі вже кілька діб перебуває краківська комерсантка на прізвище Камінська, сказав добровільний. Хто вона і за що її заарештували, невідомо. Тримають в одиночній камері, щоночі водять на допит. В певних колах ходять чутки, буцім комерсантку замкнули з наміром узяти викуп за її звільнення. Тоді Григорів, хвилюючись за Зінине життя і становище Сокола, запропонував добровільному: постарайтесь вивчити ситуацію в цілому і з'ясувати причини арешту Камінської, в чому, власне, її звинувачують. Окремо перевірте достовірність чуток про намір фашистів узяти за неї викуп. Встановіть можливості звільнення заарештованої. Вважайте, що це завдання дуже важливе, обов'язкове і термінове. Григорьєв домовився про час і місце наступної зустрічі і залишив Банську Бистрицю. Повернувшись у загін, він негайно доповів Морському про арешт Зіни, а також про завдання, котрі він доручив виконати добровільному. Тієї ж ночі тривожну звістку радіохвилі понесли у центр. Невдовзі добровільний повідомив, що за організацією втечі Камінської впливові тюремні чини хочуть 300 тисяч крон. Центр підтримав пропозицію Морського викупити розвідницю. Гроші доставили добровільному у Банську Бистрицю. Вночі заарештовану, як завжди, забрали на допит. Але цього разу конвоїри завели її не до кабінету слідчого, а в темну шахту двору. Там вштовхнули у машину, хляпнули дверцята, автомобіль помчав нічним містечком. Кінець, подумала розвідниця, шкодуючи, що під час затримання не скористалась зброєю. У неї забрали пістолет. Усе сталося так несподівано. Знущатимуться чи розстріляють десь за містом. Напливали думки. Чому не в тюрмі? А може, хочуть випробувати ще якийсь метод?
Ну що ж, марні зусилля. Спливав час. Ластівками летіли спогади про важке сиріцьке дитинство, юність, що протікала в комуні імені Дзержинського під Харковом. Про нелегке, але по-своєму щасливе і веселе студентське життя за час навчання в Інституті іноземних мов, куди її послав комсомол вивчати німецьку та польську мови. Про друзів-чекістів, разом з якими мужніла і гартувалась як розвідниця. Хотіла уявити обличчя рідних, та не змогла, бо й 5 років їй не було, коли вони померли від тифу. Знала з документів, народилась у місті Новограді-Волинському від матері польки та батька українця, що разом працювали на залізниці. Машина різко загальмувала. Зіна боляче вдарилась головою об холодну металеву стінку. Один з конвоїрів відчинив дверцята машини сердито, але не голосно наказав: «Виходь». Місто лишилося далеко. Поряд голим верховіттям погойдували од вітру буки. Десь здалеку він доніс ледь чутне тріскотіння кулемета. Хто то? Ведуть бій партизани, чи фашистські карателі чинять неправий суд над людьми, що не хочуть їм коритись? Думала Зіна. Чорна коробка тюремної машини раптом зафурчала і, рванувши з місця, розтанула в пітьмі. Розвідниця відчула дотик чиєїсь руки, хтось тихо привітався словацькою мовою, потім запропонував одягнути пальто, прошепотів: «Ідіть за мною». Вдосвіта Зіну привели у будинок, розташований на околиці Банської Бистриці, Селце. У затишній світлиці сім'ї антифашистів Цабанів приємно пахло свіжим хлібом, на стінах виблискували керамічні тарілі. Господиня, стара словачка, привіталась і запросила до спальні. Розвідниця не могла збагнути, що діється. «Ви вільні, ось поїжте і відпочивайте», – зичливо промовила жінка. «Звідси вас одведуть до морського». «Я не знаю ніякого морського», – сердито і водночас здивовано відповіла Зіна. «Провокація, хитра провокація», – подумала вона, і серце в грудях стиснулося. Господиня розмови не підтримала, загорнула на дерев'яному ліжку перину. «Засніть, вам треба хоч трохи відпочити». Скоряючись спокійному твердому голосові, Зіна лягла, вкрилась периною. Тіло боліло від недавніх побоїв, перед очима стояли жахливі картини допитів. І ось, неначе у вісні, замість камери світла кімнати, замість брудних твердих нар, чиста постіль. Що це означає? Але втома взяла своє. Сон був тривожний. Снився нескінченно довгий коридор в'язниці. Вона бігла по ньому, а за нею лунко гупали кованими чобітьми охоронці. «Морський!» – репетували вони. І враз на той крик самі по собі відчинились двері камер, і Зіна бачила закривавлених, змучених тортурами в'язнів. Коли прокинулась, у вікнах синіло. «Ви спали цілу добу і стогнали на весь дім», – сказала господиня. «Поїжте, кнеличків, і треба йти до пана Морського, на вас чекають». Зіна прислухалась. У світлиці 2 чоловіків розмовляли словацькою мовою. «Я не знаю ніякого Морського», – знову рішуче заперечила розвідниця. «Може, ви не знаєте і чорнобородого пана офіцера, з яким танцювали у ресторані?» Лукаво глянула на неї господиня. Зіна замислилась, що коли це справді воля. І вона знову побачить того, хто їй так потрібний, хто вже увійшов у її сповнене небезпекою життя і в мрії. А коли провокація? Вони могли довідатись про зустріч із Григорієвим у ресторані. «Треба йти, як тільки смеркне рушити», – сказала жінка, і материнська ласкава усмішка.
то хай на доказ цього принесуть шарф, що був тоді на ньому в ресторані. Господиня вийшла до світлиці. Довгенько про щось домовлялась із чоловіками, незабаром ті кудись подались, і за ними м'яко стукнули двері. Коли третього ранку Зіна прокинулась, перше, що побачила, був шарф. Той самий, який запам'ятався, вогненно-червоний. Він наче горів на бильці її ліжка, а із світлиці долинали уже знайомі і веселі цього разу голоси словаків. З Банської Бистриці розвідницю переправили у місто Зволин. Там її зустрів Григор'єв. Насамперед запитав, як ви потрапили до в'язниці. За час роботи у ворожому оточенні я звиклась з думкою, що, можливо, колись таки доведеться потрапити в лабети до фашистів. Але щоб це сталося так безглуздо, не чекала, відповіла Зіна. А з чого все розпочалось? З дрібниці. Того дня, закінчивши переговори із власником магазину одягу у Банській Бистриці, я вийшла пообідати. Раптом на вулиці мене зупинив штурмбанфюрер СС. Запитав, куди так поспішаю. Щоб не завдати собі клопоту, обминула його і пішла далі. Він, мабуть, хотів мене зупинити, шарпнув за руку так, що з неї випала моя сумочка. Падаючи на тротуар, вона розкрилась. Майор вибачився, квапливо підняв її і побачив там браунінг, багато грошей. Запитав, хто я та чи маю право на користування вогнепальною зброєю. Моя відповідь його не задовольнила. Він забрав зброю і наказав іти з ним. Так я потрапила в поліцію безпеки. Кілька годин мене допитував сам штурмбанфюрер. Спершу поводився чемно, обіцяв золоті гори, умовляючи розповісти про зв'язки з місцевими підпільниками, польськими та радянськими партизанами. Із його запитань я зрозуміла, їм невідомо, хто я насправді, а затримали за незаконне зберігання браунінга. Навіть виникло припущення, що есесівець навмисне вибив сумочку із моїх рук, аби в такий спосіб перевірити, чи є там зброя. На допиті я говорила про себе те, що стверджували мої документи і наполягала на перевірці їх у Кракові. Щодо вогнепальної зброї твердила, носила для самозахисту, коли хтось захоче відняти у мене гроші, значну суму яких я вимушена тримати при собі на витрати, пов'язані з частими поїздками у торговельних справах у Словаччині. Мої докази підтверджувала солідна сума крон у сумочці. На допиті намагалася переконати штурмбанфюрера, що звинувачувати мене у якихось стосунках із підпіллям та партизанами немає підстав. Однак він не вірив, наполягав на своєму, щоразу ставав суворішим, злився, розмахував кулаками, погрожував знищити. Не залишилось і сліду від його чемності, яку він удавано виявляв на початку допиту. Було близько півночі, коли штурмбанфюрер викликав машину і сам супроводжував мене до в'язниці. Там він представився варті, штурмбанфюрер СС Вельгер із поліції безпеки, і наказав: «Заарештовану замкніть в одиночну камеру, зарахуйте її за мною особисто, без мого дозволу до неї нікого не пускайте». Коли ж мене забирав охоронець, Вельгер сердито кинув: «Іди в камері, добре подумай, чи говоритимеш правду, чи й далі будеш вдавати із себе невинне дівчисько. Але попереджую, завтра, хоч і не схочеш, та заговориш». Цей погрозливий натяк на тортури, правду сказати, не додав мені хоробрості. Проте я намагалась тримати себе в руках, пам'ятаючи настанови керівників чекістів. Головне – не хвилюватись. На всі обставини, передбачені і непередбачені, реагувати спокійно, розсудливо. Бо тільки вдумливий всебічний аналіз минулого, зробленого вчора, дозволяє впевнено і вірно діяти сьогодні, передбачати можливість.